Майже 40 разів за минулу добу ворожі війська обстрілювали Харківщину, застосували міномети, реактивну зброю та артилерію. Яка ситуація в області, запитаємо журналіста 5-го каналу в Харкові Оксана Нечепуренко. Вітаю, Оксано, тобі слово. Вітаю. Так, дійсно, останніми днями досить жарко у Харкові, і працюють і міномети, і артилерійські установки. 180 разів зафіксувала обласна військова адміністрація. Це обстріли саме з систем реактивного залпового вогню. Градів обстрілювали в нас також вночі до 4-ї ранку. Було чутно канонаду, також ми чули, куди вже поряд із нами, судячи з усього, працювали саме ось гради. Доволі неактивна у нас над правом авіація, але працюють безпілотники ворожі, які розвідують позиції територіальної оборони, позиції наших збройних сил, і після цього ось розпочинаються обстріли. За даними міської ради, у результаті саме обстрілів у Харкові постраждало понад 1000 житлових будинків, також більше 70 шкіл, близько 60-61 дитячий садочок також пошкоджені. Одна зі шкіл повністю зруйнована, здається, три також дитсадочки потрапили під цей обстріл. Тож у Харкові не дивлячись на таку активність, Харків продовжує жити. Харків продовжує своє життя. Також у комунальники продовжують працювати над відновленням пошкодженого у результаті саме обстрілів. Близько 2500 будинків вже отримали гарячу воду від харківських теплових мереж. Працюють комунальники щодо прибирання самого міста. До речі, щодо прибирання, то харківці самі доєднуються саме до прибирання, коли бачать і намагаються допомогти і прибирати з вулиць самого результати обстрілів російських військ. А що стосується саме військової ситуації, то бої в нас продовжуються на Ізюмському напрямку, доволі активні та запеклі. А там, за повідомленням саме представників Ізюмської міської влади, в суботу були помічені, всередині самого міста були помічені російські війська. Виявилося, що їх у саме місто доправив один із саме депутат ОПЗЖ, який зрадив Україні і допоміг проникнути за, так скажімо, таємним, закритим, відомим лише місцевим входом до міста, в результаті чого місто залишається, за словами представників міської влади, закритим, і воно туди не можна доправити допомогу саме ізумчанам. Це стосується води, їжі, а також не можна вивезти тих людей, які там залишилися. Хочу ще додати щодо роботи самого Харкова, попри те, що ось ведуться обстріли у Харкові, вже повідомив про початок навчання Національного університету імені Каразіна, і з початку квітня вже відновлює навчання для студентів дистанційно університет фармацевтичний. Тобто студенти можуть отримувати програму та доступ саме дистанційний до всіх необхідних учбових матеріалів, також довідатися на сайті та у своїх керівників про розклади занять. Ось така нині ситуація по Харкову. Оксана, хотів запитати ще з приводу експериментального реактору швидких нейтронів, які обстрілювали у вас. Скажіть, будь ласка, чи вдалося до нього дістатися? Чи є якась інформація про те, чи в безпеці він, чи все нормально з ним?
Дістатися не, наскільки я знаю, дістатися не вдалося. Ось в результаті останнього обстрілу ми лишилися без світла. Довгий час не було можливості потрапити туди, бо постійно, ну майже постійно, всі останні дні лунають постріли, йдуть обстріли із російської сторони. Тобто зі сторони, де стоять росіяни. Як, наскільки я знаю, там були пошкодження самої будівлі, було осипання штукатурки в тому приміщенні, де знаходиться сама установка. Сама установка, вона відключена, але, як, в принципі, повідомляють спеціалісти, вона взагалі не розрахована на експлуатацію в умовах бойових дій. Тобто додаткові ще обстріли, додаткові потрапляння, вони загрожують саме порушує зруйнуванням цієї установки, і як результат це можливість забруднення саме території поряд з нею. Поряд з нею знаходиться ось селище, наукове містечко, і тут ще залишаються люди, які проживають на цій території. Дякую, Оксано, за розповідь. З нами була Оксана Чепуренко, наша журналістка, яка розповіла про ситуацію у Харкові і в Харківській області. Дякую, Оксана.